підсумувати підсумки дня про події середи, які вже стали частиною історії. Дивіться далі. У Запоріжжі триває ремонт доріг. Хід робіт у місті перевірили журналісти на часі. Небезпечна лотерея. Чим ми ризикуємо, коли купуємо ранні кавуни та дині, або вся правда про нітрати? Бути у тренді. Як запорізька майстриня Тетяна Докторова створює унікальні екологічні сумки. Я стараюсь робити свої речі з натуральних матеріалів. На Запорізький аеропорт наступного тижня чекає перевірка від СБУ та Державіаслужби. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова. Зазначив, вкотре привід для ревізії незначний. Також Володимир Буряк зауважив, що останнім часом місто отримало десятки звернень та перевірок від різних інстанцій з приводу аеропорту. Через це складається враження, що над громадою Запоріжжя просто знущаються. За останні кілька місяців з приводу роботи аеропорту ми отримали більше 30 звернень та перевірок від різних структур – СБУ, прокуратури, ДБР, Держаудитслужби, Державної податкової служби. Крім того, відкрито 5 кримінальних впроваджень. Це вже давно має ознаки грубого знущання над громадою. І який же результат цих перевірок? Окрім того, що більшу частину працівників аеропорту буквально завалюють додатковою роботою, відволікаючи від основних обов'язків. Нагадаємо, півроку тому СБУ вже здійснювала обшуки в аеропорту. Причиною стала кримінальна справа, яку нібито відкрили ще у 2015 році, але стосується вона подій 2017-го. Через це затягнулися роботи з введення в експлуатацію нового термінала. Політологи та депутати міської ради пов'язували тодішню перевірку із можливим політичним тиском на місцеву владу та заявами держави про передачу литовища у концесію. Спільними зусиллями мера, депутатів міської ради та запоріжців литовище вдалося відстояти. Зараз Володимир Буряк вкотре наголосив, аеропорт належить громаді, місто захищатиме його й надалі. У мене лише одне питання. Нащо все це робиться? Чому стільки уваги саме Запорізькому аеропорту, який так активно розвивається? Вибори? Адже новий термінал, побудований за кошти громад, буде працювати на громаду? Чи когось не влаштовують нові бюджетні рейси, кількість яких постійно зростає? Яка б не була причина, в черговий раз підкреслюю, аеропорт Запоріжжя – один із стратегічних напрямків розвитку нашого міста. Ми побудували термінал громадою міста, для громади міста та разом його відстоїмо. Можете не сумніватись. А тепер повертаємось до статистики. За добу на Запоріжжі зареєстрували 9 нових випадків COVID-19. По 4 в обласному центрі та Бердянську, ще один в Енергодарі. Зараз кількість інфікованих в регіоні 691 особа. Життя 21 людини не вдалося врятувати. Загалом в Україні за останні 24 години зафіксували 829 фактів інфікування. За цей же час одужали 973 пацієнти. Як раніше, лідерами щодо захворюваності залишаються місто Київ, Львівська та Чернівецька області. У МОЗ вкотре закликають дотримуватись правил особистої безпеки, а також зазначають, наразі активно відстежують розробки вакцини проти коронавірусу по всьому світу. Спілкуються із вченими Оксфордського університету. Їхній препарат зараз на стадії клінічних випробувань. І якщо вакцина буде дієва, Україна придбає її однією з перших. Ми постійно спілкуємось з і намагаємось зробити все, щоб Україна в разі закінчення і виготовлення і появи вакцини вже на ринку, щоб Україна була однією з перших країн, яка отримує цю вакцину. На сьогоднішній день про ту вакцину, про яку ви говорите, пройшли тільки перша стадія клінічних випробувань, ще потрібно завершити ці клінічні випробування, щоб говорити про ефективність цієї вакцини. Кабмін подовжив дію карантину до 31 серпня. Відповідне рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, в залежності від епідситуації у регіоні або районах встановлять зелений, жовтий, помаранчевий або червоний рівень епідемічної небезпеки поширення COVID-19. Він буде визначений на основі усіх зібраних даних по Україні та затверджений Держкомісією з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В залежності від того, який колір матиме область, можуть бути впроваджені відповідні обмеження.
Час ремонтів у місті триває робота з відновлення тротуарів та доріг. Підрядники та комунальники ремонтують як проїжджі частини, так і ділянки у дворах. Ремонти тривають у різних районах міста одночасно. Де працювали сьогодні, знає Яна Потоцька. Ось цим тротуаром, що на перехресті доріг Благовіщенської та Гоголя, щодня на центральний ринок ходять сотні людей. Покриття тут давно застаріле, тому вкрилось ямами. Ми возимо товари на телегах і в руках носиш, і коли йдеш і держиш впереді тяжелу коробку і спотикаєшся об камінь, то, само собою, нам теж це було неудобно. Аби виправити ситуацію, тут почали ремонт пішохідної зони. Підрядники кажуть, старого покриття тут майже не було. Залишки вони зняли та засипали підготовчий шар з відсіву товщиною близько 12 сантиметрів. Далі вкладуть асфальт. Слой асфальту буде 5 сантиметрів в укатаному виді. Це тротуарний асфальт, який мелкозернистий, який служить іменно для тротуару. Порядка 8,5 тисяч квадратних метрів. Стоїмость денег, виділена на ці роботи після проведення тендера, це 5,5 мільйонів гривень. Тобто на сьогоднішній день чуть більше 3 тисяч квадратних метрів зроблено. Ну, планове, я думаю, окончання робіт, ну, к вихідним, к суботі цієї неділі. А у Вознесенівському районі комунальники ремонтують дорогу на вулиці Заводській. Позавчора ми зрізали холодним фрезеруванням. Вчора підготовили полотно, а сьогодні плануємо відкрити тут дорогу, вже вложити асфальт. Порядка 95 тонн асфальтобетону ми тут вложимо. Нове покриття укладають за допомогою спеціальної машини – асфальтоукладника. З такою технікою роботи виконуються набагато швидше, адже яма заповнюється бетоном автоматично, а не вручну. Оператор, який управляє даним обладнанням, він координує дії машини. В асфальтоукладчик поступає асфальтобетонна смесь, і на виході ми бачимо вже ту товщину асфальту, яку ми програмуємо. Тут 6 сантиметрів. Далі покриття розрівнюють катком. За технологією, аби добре втрамбувати асфальт, проїхатись ним потрібно приблизно 40 разів. У Вознесенівській райадміністрації кажуть, роботи на цій ділянці дороги були у графіку ремонтів. Дуже жвавий трафік такий, мешканці не тільки Вознесенівського району, а й гості нашого рідного міста Запоріжжя зверталися з проханням до міського голови Володимира Вікторовича. Було чітко поставлено доручення нашій районній адміністрації Запорізької міської ради по Вознесенівському районі. У 19-му році ми передбачили виконання цих робіт, ну і бачите, в липні місяці вже виконуємо. Ви знаєте, що депутатський корпус взимку приймає рішення, наприклад, де і коли треба замінювати дороги. Тобто сьогодні ми бачимо, що літо, тепло, нема дощу, все добре. І депутатський корпус, районна адміністрація, всі разом знаходяться тут, контролюють роботи для того, щоб все було якісно. Завершити роботи на цій ділянці планують до кінця тижня. Яна Потоцька, Володимир Кіт, телеканал Z. На місцевих ринках та у супермаркетах у продажу вже з'явились дині та кавуни. Попри те, що ідеальна пора для баштанних – серпень, на прилавках вони вже з початку липня. Але чи не мають надлишку нітратів і наскільки безпечні для споживання? Аби це з'ясувати, наша Анна Кремаренко завітала на один із міських ринків. Подробиці в матеріалі. На критому ринку вже повним ходом продають баштанні. Кавуни та дині можна придбати будь-якого розміру. Пані Наталія вже 20 років торгує на цьому ринку. З них 10 – баштанними. Каже, її товар вирощений у Якимівці. Жінка запевняє, продає безпечну продукцію. І сама їсть кавун прямо на ринку. Ми приїжджаємо на полі, по одна сорвуть арбуз дині, згоржаємося, ми привозимо його прямо сюди. 12 гривень арбуз і диня від 15 до 30. Тобто зв'язано з тим, що ми самі їздимо. Ми не беремо на Лобки, на Анголінка, ми просто самі збираємося, їдемо в дорогу в Бакимовку, там грузимося небольшою. От за що тут розкладається ціна. Ціна цього року на баштані і дійсно трохи кусається. В середньому продукція здорожчала вдвічі. Але містян це не зупиняє. Кажуть, вже скучили за смаком кавуна та дині. А більше? Тоже покупаю первый раз, еще не пробовал, честно говоря. Сейчас попробуем. Я думаю, что нормально, уже ж люди берут, я вже видел, що вже многие берут. Ну, возьму, я попробую. А я теж переконана в якості баштанних, які продає. Каже, вже має постійних покупців. Это херсонский. Вот. Дело в том, что у нас самое безопасное. Пожалуйста, лаборатория проверена, проверяется
Все покупатели, все наши. Все. Самый лучший, самый вкусный. Медовая дыня, херсонский сахарный арбуз. Самое лучшее. Дыню только что купил. Со середины лета вот берем уже. Бахчу. Когда дыню на запах, арбузы, ну, не знаю, так, как повезет. Аби дізнатися, чи справді безпечно, беремо кавун на перевірку. Сподіваюся, солодкий, достиглий, ароматний. Щоправда, не знаю, як у нього з нітратами. Продавці кажуть, безпечний для споживання. Перевіримо. Перевіряють навміст нітратів продукцію на цьому ринку в лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Для проведення аналізу достатньо приблизно 5 хвилин. У лабораторії для нас перевірили навміст небезпечних речовин, кавун і диню. У кавуні кількість нітратів не повинна перевищувати 60 міліграмів на кілограм, а в дині – 90. Остання була безпечна для споживання. Цікаво, як з кавуном? Зараз ми перевірили арбуз на допустимую норму нітрата, він нам показав 2,6 мг на кілограм. При нормі допустимо 60 мг на кілограм. Тому теж арбуз хороший, пожалуйста, можна кушати. На нітрати баштанні культури на критому ринку перевіряють вже майже 2 тижні. Зазначають, все в нормі, перевищень не виявлено. При вирощуванні вже фермери стільки, ну, как сказать, безгранично не кладут каких-то удобрений нитратных, потому что это, во-первых, затратно, а во-вторых, все торгующие, они тоже у нас сейчас грамотные, вот, приходят с самого утра, с 6 утра и проверяют свои, те партии, которые они приобрели для продажи, они проверяют в начале торговли, для того, чтобы убедиться, что это безопасный продукт. Під час вибору кавунів і динь зверніться з проханням до продавця, аби показав вам експертний висновок. Це гарантія того, що купуєте безпечну для здоров'я продукцію. А ще фахівці радять не ходити на стихійні ринки, бо там якість може бути сумнівною. Анна Крамаренко, Сергій Регеда, телеканал Z. Запорізькі комунальники продовжують готувати багатоповерхівки до опалювального сезону. Нині ремонт у розпалі на бульварі Гвардійському, 134. Там працівники КП «Наше місто» вже частково замінили труби гарячої води. У планах оновити і труби холодного водопостачання. Подробиці знає наша Ілона Скидан. Цю багатоповерхівку на бульварі Гвардійському, 134, що у Вознесенівському районі, збудували ще півстоліття тому. З того часу труби холодної та гарячої води тут не міняли. Комунальники зазначають, з роками мережі зносилися та вийшли з ладу. В связи с длительной эксплуатацией, сами понимаете, трубопроводы старые чугунные, которые уже требовали замены. Там они были и коррозированы, и хомуты стояли. Аби підготувати багатоповерхівку до нового опалювального сезону, комунальники стали до роботи. Замінюють труби гарячої води зі старих чавунних на сучасні пластикові. Сьогодні ми міняємо гаряче водоснабження на цей будинок. З повною теплоізоляцією. Це буде мінеральна вата і алюмінієва фольга, для того, щоб мінімізувати теплопотери, щоб жильці отримали якісні услуги гарячого водоснабження. І також ми будемо міняти участок холодного водоснабження в цьому же підвалі. Комунальники кажуть, ремонт виконують попри наявність боргу у жителів будинку. За 5 місяців місцеві завинили нашому місту майже 120 тисяч гривень. Працівники КП зазначають, також у багатоповерхівці вже відновили каналізацію та замінили 50 квадратних метрів покрівлі. Також закликають мешканців будинків не накопичувати борги, адже від цього залежить час невиконання ремонтних робіт. Ілона Скидна, Артем Тимченко, телеканал Z. Ні дистанційному навчанню. З такими гаслами запоріжці вийшли на акцію протесту під стінами облради. Кажуть, дистанційна освіта не замінить занять у школі. Це довели 3 місяці карантину, коли через коронавірус усі навчальні заклади в Україні були закриті, а діти займались онлайн. Активісти стверджують, не в усіх родинах батьки можуть добре пояснити предмет, а в декого відсутні технічні можливості, особливо якщо школярів у сім'ї кілька, а комп'ютер лише один. Усе це впливає на успішність дітей та їхню жагу до навчання. Долучилися до мітингу не лише батьки школярів, а й деякі вчителі. Така ж акція відбулася і в інших містах України. Я мама двоих детей, у меня дочь уже перешла в 9 класс, и вот увидели все негативные аспекты дистанционного обучения. Мотивации нет, тяжело, ребенок не общается с одноклассниками, сидит дома, по зуму, это все не то, в общем.
Очень тяжело. Я сама по образованию педагог. Поверьте, мне очень тяжело было заниматься со своим ребенком. Я педагог начальных классов. Я знаю программу, я умею обучать. Я же вам говорю, что когда ребенок занимается в учебном процессе, это другая атмосфера. Это учитель, это класс, это организация. У Міністерстві освіти і науки зазначають, планується, що 1 вересня усі школярі повернуться за парти. Зараз спільно із МОЗ моніторять епідеміологічну ситуацію в країні і вже розробили 3 ймовірних варіанти майбутнього навчального року. Рішення щодо обрання одного зі сценаріїв ухвалюватимуть регіональні комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в кожній області. Варіант перший. Низький рівень захворюваності відвідування закладів освіти дозволено у звичайному режимі. Варіант другий – високий рівень захворюваності. Освітній процес забезпечується дистанційно. Варіант третій – найбільш імовірний. Середній рівень захворюваності – освітній процес забезпечується як дистанційно, так і в закладах освіти з дотриманням правил дистанціювання та гігієни. На базі відпочинку у Кирилівці сталося коротке замикання у трансформаторі з високою напругою. Кадри з місця інциденту відпочивальники розмістили у мережі. І хоча пожежі не сталося, можна було спостерігати сильне задимлення. На місце одразу викликали рятувальників. Останні ознак горіння в конструкції не виявили, постраждалих немає. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. У Михайлівці на території приватного будинку виникла пожежа. Там загоріло сіно в сараї. Під час займання всередині приміщення знаходились поросята, 14 тварин загинули. На приборкання пожежі знадобилось майже 2 години. Причини встановлюються. На виїзді з села Григорівське, що в Оріхівському районі, автівка збила 13-річного хлопчика та зникла з місця пригоди. Потерпілого забрали до лікарні, а поліцейські оголосили план перехоплення. Водійку машини затримали вже за півгодини. Наразі з'ясовуються всі обставини події. Інспектори з паркування оштрафували поліцейську машину, що була припаркована з порушенням. Автівку виявили на площі Фестивальній. За фактом склали протокол. Нині штраф у повному обсязі вже сплатили. Мітинг проти дистанційного навчання та ремонти доріг у місті. Про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. Знищення амброзії, про методи боротьби з карантинними рослинами дивіться далі. Гойдалка для усамітнення чи кругла лавка з камерою схову. Запорізькі старшокласниці розробили макет лавки, яка допоможе тримати дистанцію. Бути у тренді. Як запорізька майстриня Тетяна Докторова створює унікальні екологічні сумки. Я стараюсь зробити свої речі з натуральних матеріалів. Місто без алергенів, аби позбутися амброзії та попередити її цвітіння, у Запоріжжі активно застосовують для цього 3 методи. Механічний – косять бур'яни, хімічний – оприскують спецрощином та фітоценотичний – висаджують траву, що не дає алергенам рости. Цього разу ліквідовували бур'яни у Вознесенівському районі. Поруч з алеєю Троянд амброзію обробляли хімічним способом. Підрядники, які виконували роботи, запевняють, метод цілком безпечний для людей, тварин і птахів, а після оприскування амброзія повністю гине за кілька днів. Препарат попадає на зелену масу рослини, вона вмирає. Через 15 минут починається процес і в течение 2-3 днів вона засихає. А ті, які в семена, зрозуміло, що ми їх достаємо, може бути, з часом, якщо підуть семена із землі, там нужно будет еще проводить работы. Это то место, где люди прогуливаются и дети гуляют, поэтому амброзия, аллергики, конечно, страдают очень сильно. Поэтому нужна работа и нужно убирать, уничтожать. При этом трава остается зеленая, она не действует на траву. На всі інші рослини не дійсно. Механічний спосіб на території району передбачено на 2020 рік покрити площу більше 100 тисяч квадратних метрів. Це механічним способом. 10 гектар – це хімічним способом. І 0,4 гектара – це фітоценозним способом. Ці 3 один за одним. На думку науковців, на думку фахівців і спеціалістів у даної галузі, дозволять мешканцям Вознесенівського району дійсно не перейматися проблемою з пилом, з пильцою та не мати можливість алергенозалежних людей дійсно страждати в ці періоди, в період липня та серпня місяця.
Окрім цього, у Вознесенівському районі на вулиці Перемоги у двох місцях ліквідували стихійні сміттєзвалища. Їх вже вкотре утворюють місцеві жителі, складають у купи побутові відходи, будівельне сміття. Усе зібране підрядники вивезли вантажівкою на полігон. У Заводському районі після реконструкції відкрили басейн на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Салют». Для майбутніх чемпіонів та запоріжців, які там займаються, зробили капітальний ремонт у роздягальнях та душових. Оновлення вже бачила наша Ілона Скидан. Басейну на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Салют» вже майже 50 років. І за цей час в стінах закладу капітального ремонту ніколи не було. Тому на оновлення дуже чекали. Тут тренуються 450 дітей, які є вихованцями спортивного закладу. Окрім цього, до басейну регулярно приходять сотні запоріжців. Наш басейн був построєний в 72-му році. На сьогоднішній день він знаходиться в комунальній власності міста і город седьмой его хозяин. То есть он переходил из одного ведомства, одного завода к другому. То есть с 2001 года в коммунальной собственности. Поддерживался постоянно в функциональном состоянии, но тем не менее требовал ремонта. На першому етапі реконструкції у закладі зробили капітальний ремонт у роздягальнях та душових, що в плавальному басейні. Обладнали їх всім необхідним. Також на території басейну з'явилася і сауна для спортсменів. На реконструкцію з міського бюджету витратили близько 2,5 мільйонів гривень. До цієї суми війшли, бачите, все устаткування, тобто ми замінили повністю і шкафи, і все там душові приладдя, санвузли, тобто вся нова сантехніка, двері, меблі, все це увійшло до цієї цифри. І навіть побудовано нової сауни теж з обладнанням, з деревом. У нас три завдання. Перше – доробити цей проєкт, щоб Заводський район мав повністю сучасний басейн. Друге – це навчати дітей плавати, оздоровлювати населення, тому що тут у порівнянні дуже низька ціна, і ми зробимо, щоб якість була на високому рівні, а ціна на низькому. І третє – це спортивні досягнення наших дітей. У планах також реконструювати і чашу басейну, зробити її більш сучасною. Для дітей-вихованців спортивної школи заняття в комунальному басейні проходять безплатно. Ілона Скидан, Сергій Ригида, телеканал Z. Запорізькі школярки розробили макети лавок, безпечних для відпочинку під час пандемії коронавірусу. 3D-конструкції дівчата створювали для участі у всеукраїнському конкурсі. І хоч перемогу вони не здобули, проте отримали цінний досвід. А ще розробили проекти, котрі можна буде реалізувати в нашому місті. Детальніше у сюжеті Олександри Прошиної. Цей проєкт під назвою «Сей», що з англійського означає «безпека», ініціювала 17-річна Марія Щербань. Його вона представила на тематичному конкурсі з розробки 3D-моделей. Дівчина зізнається, ця лавка стане корисною не лише під час карантину, але і після нього. Вона зручна навіть в не пандемії, бо вона створює затишок. Тобто ти можеш працювати, не контактуючи з людьми поруч, але при цьому, коли людина сідає на звичайну лавочку, вона сідає одна, і до неї може хтось підсісти, і це вже незручно. А ця лавочка якраз зроблена для того, щоб тобі було комфортно, і вона займає мало місця, але багато людей на ній можуть сидіти одночасно. Сама лавка створена у формі кола, а ще поділена на 4 частини. Ці так звані блоки і будуть відокремлювати територію, тим самим створюючи дистанцію. Ось головною родзинкою проєкту став сейф. Його зможе використовувати будь-хто, аби безпечно передати речі іншій людині. Але для цього треба ввести пароль. Він є одноразовим і замінити його можна після кожного використання. Її подружка приходить, вводить пароль, який їй передали, і забирає речі. Окрім Маші, свої проекти на конкурсі презентували ще 4 школярки із Запоріжжя. Представили лавки у вигляді крісла-гойдалки, у формі інь та янь, а ще навіть із зображенням з майстром йоду і зоряних війн. Координатори конкурсу кажуть, цього разу залучили до заходу саме дівчат, бо так хотіли показати, що 3D-моделювання може бути цікаве не лише хлопцям. Ми намагаємося своїм проектом трохи змінити цю картину, показати дівчатам можливості для розвитку в цих дуже перспективних сучасних професіях, показати їм, по-перше, те, що вони не є обмежені жодними стереотипами і можуть обирати для себе будь-яку спеціальність. Поки що ці сучасні та безпечні лавки існують лише у комп'ютері, але дівчата сподіваються, що їхні винаходи привернуть увагу і, можливо, хтось зацікавиться у встановленні таких об'єктів у місті. Олександра Прошна, Ілля Гірник, телеканал Z.
Біля обласного центру молоді почали готувати територію для Запоріжжя Public Space. Це велика зона відпочинку, що нараховує 7 локацій. Зокрема, подієвий, дитячий та спортивний майданчики і зону спілкування. За облаштування простору візьмуться самі ж запоріжці. Волонтери вже розпочали велике прибирання території. Більше розповість Анна Крамаренко. Волонтери розподіляють фронт робіт. Одним дістаються граблі, іншим – мітли і віники. Хлопці та дівчата прибирають територію, де розташують публічний простір від сміття та сухого гілля і трави. Прагнуть встигнути, адже найближчої п'ятниці тут просто неба покажуть вітчизняний документальний фільм без статусу «Україна». Олександр каже, прийшов сюди з власної ініціативи, адже завжди готовий сприяти корисним ідеям. Хорошим коллективом, с хорошей координацией работы. То есть достаточно приятно работать. Это обязательно надо, потому что когда люди объединяются ради единой идеи, это вырастает во что-то большее, в том, что ми об'єднуємося, об'єднуємося, об'єднуємося. Сьогодні понад 10 волонтерів допомагають нам привести до ладу цю територію перед тим, як ми почнемо безпосередньо роботи. В Запоріжжі доволі багато небайдужих людей. Вони готові долучатися до волонтерських проєктів, готові робити своє місто кращим. І Запоріжжя Public Space – це та точка дотику, де вони можуть себе реалізувати. Організатори обіцяють, восени тут вже встановлять, зокрема, відкриту сцену, подієвий, дитячий та спортивний майданчики, а також зону для пікніка і сортування сміття. Організатори наголошують, у просторі, який облаштують, буде комфортно відпочивати усім, хто туди завітає. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Творчий подарунок запорізька художниця Жанна Данекіна передала місцевому художньому музею близько 40 картин. Це роботи, створені нею самою та її чоловіком, теж художником Миколою Данекіним. З цієї нагоди у музеї організували виставку полотен творчого подружжя. Експозицію вже бачили і наші журналісти. Пейзажі та портрети. Найчастіше художник Микола Данекін працював саме у цих жанрах. На полотнах за допомогою фарби намагався передати красу рідного краю та показати психологію людини. Серед презентованих робіт є малюнки олівцем, акварелью, а також картини, виконані маслом. А ще, зазначають музейники, Микола Іванович був майстром монотипії. Ця техніка називається «один відбиток». Спочатку автор створює малюнок на склі, а потім переносить його на папір. Усі, хто знав художника особисто, кажуть, він був дуже працьовитим. Самого Миколи Івановича вже немає серед живих. Спогадами про нього поділилась онука Юлія. У мене тільки теплі о ньому спогади. Много працював, заботився о нас, але в процесі роботи він завжди був паралельно з творчеством. І навіть вийдя на пенсію, строя дачі, постійно напівав мелодії, сочиняв вірші. От він мог ложити плітку, положити кусочок бумаги і вдохновлятися чимось той же природи і записувати одразу свої рифми, свої стихи. В тій же залі є й роботи художниці та дружини Миколи Івановича Жанни Данекіної. Вона одна з провідних плакатисток України. На виставці представлені її картини, де сюжет поєднано із петриківським розписом. Творче подружжя познайомилося під час навчання у художньому училищі. Музейники розповідають, як автори вони завжди були різноплановими, кожен працював у своєму стилі, але тим і доповнювали один одного. Более 10 лет проработали художники на Запорожстале. В это время как раз организовывается бюро художественного конструирования на Запорожстале. Такое новое направление. За станом здоров'я Жанна Данекіна не змогла бути присутньою на відкритті виставки. Усі 38 картин, які представлені на експозиції, художниця подарувала музею. Марина Остапенко, Руслан Афончиков, Артем Тімченко, телеканал Z. Стильно, зручно та безпечно для природи. Екологічні сумки за власним дизайном створює запорізька майстриня Тетяна Докторова. Окрім торбинок, ще виготовляє різні речі для побуту. Заради творчості жінка навіть залишила роботу і тепер весь час присвячує улюбленій справі. В гостях у Тетяни побували журналісти на часі та дізналися більше про її захоплення. Ось так на подвір'ї власного приватного будинку, якомога ближче до природи, Тетяна починає свою роботу. Зав'язання торбинок, рукавичок, килимків береться з самого ранку. Зараз створює килимок для кішки. У якості матеріалу використовують джутові нитки. Вони міцні та екологічно чисті. Джут – это растение около 3 метров высотой, которое у нас, к сожалению, не растет, но это однотипен нашего льна.
Это вот полностью натуральные нити. Я очень люблю эту землю, природу, поэтому я стараюсь делать свои вещи из натуральных материалов. Тетяна розповідає, в'язанням захоплюється давно, але серйозно займатися цією справою почала саме під час карантину, коли з'явилося більше вільного часу. Зрозуміла, щось треба змінювати. Звільнилась з роботи і повністю поринула у творчість. На карантине я связала себе вот такую вот авоську. С ней я ходила по магазинам и отказывалась у продавцов от пакетов. Очень женщинам сейчас нравятся вот такие сумки из джута. С ней можно ходить и как и в магазин. Ну, мені кажеться, і на пляж, і по городу гуляти не теж можна. Аби поділитися своїми вміннями та розповісти про власну творчість, Тетяна влаштовує майстер-класи, а ще презентує вироби на площі Маяковського. Сподівається, її роботи будуть корисними не лише запоріжцям, а й довкіллю. Яна Потоцька, Артур Азаренков, Юрій Поворознюк, телеканал Z. На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі Z. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю вас. У Запоріжжі відбувся чемпіонат України з пляжного волейболу серед юніорів. Учасники – спортсмени 2001 року народження і молодше. На старт заявилося 29 жіночих пар і 28 чоловічих. Для порівняння, торік на аналогічних змаганнях зібралось лише 10 дівочих дуетів і 14 хлопчачих. Це свідчить про те, що рівень і зацікавленість у боротьбі зростає, навіть попри проблеми, викликані тривалим карантином. Ця волейбольна пара прибула до Запоріжжя з міста Суми. Під номером 1 виступає Катерина Удовенко. Її напарниця – Єлизавета Тарасенко. Ці дівчата є молодшими від багатьох своїх опоненток на чемпіонаті України серед юніорів, який передбачає участь спортсменів, яким цього року виповнюється 19. Ми планували поїхати на цей чемпіонат, хоча ми молодші на 4 роки, ніж очікують сам чемпіонат, чим він требує. Но по возрасту ми проходимо і вирішили, що можемо тут составити неку конкуренцію. Свій перший матч Єлизавета та Катерина сприйняли як розігрів. Суперниці не змогли нав'язати сумчанкам бодай мінімальну конкуренцію. 21-8, 21-10 – упевнена перемога гостей із північно-східного регіону країни. Добрий старт цих дівчат не дивний. За їхніми плечима вже є досвід. Було 3 тури чемпіонату України по нашому возрасту. На них ми займали 2-е і 1 раз 1-е місце. Тобто ми були призерами по нашому возрасту. І зимній чемпіонат України по взрослому, там ми теж були в призах. Враховуючи раніше згадану вікову різницю сумчанок із іншими суперницями, чемпіонат Катерина та Єлизавета сприймають як досвід, а не гонитву за медалями. А от для старших учасниць старт є серйозним трампліном до прийдешніх більш масштабних змагань. Ключовая цель – это отбор тех пар, одной мужской, одной женской, кто поедет представлять Украину на международное соревнование. Это чемпионат Европы в этой возрастной категории. Он в этом году будет проходить в городе Брно в Чехии. За підсумками змагань чемпіонками стали спортсменки з Чорноморська Софія Рилова та Єва Сердюк. Срібло в пари – Ганна Чечельницька, Дар'я Романюк із того ж міста. Замкнув трійку лідерів – київсько-житомирський дует Анастасія Нагорна, Ганна Шумейко. На четвертому місці – запоріжанки Вероніка Жукова і Тетяна Лазаренко. А раніше згадані Єлизавета Тарасенко та Катерина Удовенко завершили старт п'ятими. Серед хлопців золото здобули волейболісти з Нової Каховки та міста Прилуки – Олександр Бойко та Олексій Бублик. Микита Карпій, Сергій Регеда, телеканал Z. Запорізький гандбольний клуб «Мотор» вирушив на спортивні збори. Цього року підготовка чемпіонів України до нового сезону відбувається в Андріївці. За словами наставника, спортсмени працюють не просто завзято, а навіть занадто. Наші журналісти побачили старання соколів на власні очі і тепер готові поділитися здобутою інформацією. Канікули закінчились. Найдовша відпустка в кар'єрі, як зазначають деякі з гандболістів «Мотора». Скучивши за м'ячем, соколи, не шкодуючи сил, віддаються тренувальному процесу. Зараз основна мета – фізична підготовка.
Физическая подготовка, включая много работы с мячами. Скажем так, вот упражнения сегодня делали, это можно бегать по лесу и делать то же самое, но мы 4 месяца не играли в гандбол, и контакт с мячом, он очень важен на этом моменте. Якісні збори цього року особливо актуальні. Інтересу Савокінесу треба підіймати мотор ледь не з нуля. Колектив залишило 6 гравців. Матеуш Кус, Дмитро Дорощук, Павло Гурковський, молоді Владислав Поровінчак та Ігор Гурин і навіть екс-зірка ЗТР Олексій Ганчев віднині не соколи. Натомість прийшли воротар Іван Мороз зі СКА Мінськ, звідти ж В'ячеслав Бохан. Із польської аренди повернувся Дмитро Горига. Плюс Віктор Мельничук із молодіжного складу Веспрема. У жодного з новоприбулих із адаптацією проблем немає. Оскільки я тут знаходжуся в ліце, в колектив мотора нету проблем, тому що колектив, мені кажется, дуже подобран, хорошо. Є старожили, які завжди, кажется, підтримують. Вот, і в тяжеле, і в веселе время, поэтому направлять. Ну, ребят, да, много молодежи, опять же, которые мы, в принципе, знали, мы с ними работали. Это со второй команды. Те игроки, которые пришли как легионеры, опять же, они знают, зачем они здесь. Они должны становиться в ближайшее время лидерами команды, они должны помогать команде. У чемпіонаті України мотор не зупинить ніхто. Після краху ЗТР «Соколи» – одноосібні лідери національних перегонів. А от у Лізі чемпіонів на команду чекають випробування. Барселона, Вешпрем, Нант, Кіль, а також Ольборг, Целе та Загреб – клуби, яким запоріжцям доведеться чинити опір. Перша гра групового етапу має відбутися 16 вересня проти гостей із Каталонії. Барселоні дати бой, щоб показати, что мы туда приняты не зря, и что мы можем, скажем так, цапаться с такими соперниками, как Барселона, Кілі и так далее. Час українсько-іспанського протистояння ще уточнюється. Чи зможуть жителі міста підтримати колектив у Палаці спорту «Юність» залежить від ситуації з коронавірусом. Микита Карпій, Володимир Кіт, телеканал «Зет». У четвер, 23 липня, пройдуть матчі 26-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Запорізький «Металург» прийматиме «Авангард» з Краматорська. Телеканал «Зет» транслюватиме цю гру наживо. Початок матчу на стадіоні «Славутич-Арена» та прямої трансляції о 18-й годині. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!